Папа, ты вас напарал. Крепкий лечи. Крепкий лечи. Лечи, так, дуже. Ласка гочи лечи. Что? А, дай бочки. Что? Ти тяжко працюєш хіба? Так, працюю. А ти? Але маєш брудні ренце. Ну, то ж, працюю так. А я теж мам брудні. Що? Помоїм, так, да, правильно? Помоїм. Все, капітально. Дай Бог. Ти ще тувала на радіо? А, хочеш поговорити? Ну, скажи що-небудь. Вони мов вам по-російську? Ага, нажимай, по-польськи мов. Нажимай, да. Говори что-нибудь. Пособедноч. Пути, будьте осторожны. Отправление поезда 2 минуты. Там же.